Ми зараз з вами поговоримо про одинадцятий, одинадцятий випуск проекту Холостячка. Не 10-й, який буде наступним, а через один. Отакі от спойлери, а ви на каналі Оксана Гетьман-Телеклуб, і я нагадую, що всі найекстреніші новини я публікую в своєму інстаграм Оксана Д. Гетьман. Посилання в описі під відео підписуйтесь. І як завжди прошу вас, напишіть у коментарях, хто із претендентів на серце злати підходить їй більше за все. Хто на вашу думку? У 10-му випуску у нас буде зустріч із батьками холостяків. А в 11-му уже один холостяк вилетить, їх стане на одного менше, але це ненадовго. І знову з'явиться і їх буде знову четверо. І цього разу буде зустріч із батьками Злати з татом і мамою. Вони родом з Криму, але зараз у зв'язку з політичною ситуацією переїхали до Києва. Буде розказана сумна історія, але загалом зустрічі пройдуть тепло і ніжно. А хто, на вашу думку більше підходить з латі, напишіть у коментарях.